Доброго ранку, шановні радіослухачі. В ефірі Лозівська радіокомпанія. На календарі 27 червня, понеділок. За народним календарем 27 червня відзначається День пам'яті святого пророка Єлисея. Наші пращури боялися дощу в цей день, оскільки він обіцяв ще 7 тижнів негоди. Прогнозувати погоду у цей день могла і риба. Якщо вона грає в річці, вночі може бути гроза. Свої іменини сьогодні святкують Олександри, Миколаї, Юрії та Георгії. 24 червня в будинку культури Дніпро селища міського типу Краснопавлівка увесь світ народного мистецтва Лозівського району звітував в рамках обласного огляду конкурсу «Слобожанські передзвони». Творчий звіт був присвячений 25-й річниці Дня Незалежності України. На огляді конкурсу були представлені роботи наших вишивальниць, художників, різб'ярів по дереву та інших умільців. Членам журі, які приїхали оцінювати творчість Лозівщини, мешканцям району, яких запросили, презентували святкову програму. Усі 15 номерів концерту були високо оцінені глядачами, адже Лозівщина завжди славилась дзвінкими голосами співаків, професійністю танцювальних колективів та акторів-аматорів. Яку ж оцінку поставлять оглядачі? З області нашим артистам стане відомо після гала-концерту, який відбудеться у Харкові в День Незалежності України. Під час пленарного засідання 5-ї сесії обласної ради було внесено ряд змін до основного фінансового документу області. Серед ключових позицій – галузь охорони здоров'я, освіта і наука, соціальний захист населення. Згідно з документом, прийнято субвенції з державного бюджету на проведення виборів депутатів місцевих рад об'єднаних територіальних громад і відповідних сільських, селищних та міських голів в сумі 662 тисячі гривень. Зокрема, Лозівському району виділено 54 тисячі 300 гривень. За рахунок коштів державного бюджету збільшено освітню субвенцію на 1 мільйон 600 тисяч гривень, медичну субвенцію на 3 мільйони 661 тисячу гривень, на 338 мільйонів 606 тисяч гривень збільшено субвенцію на надання пільг та житлових субсидій населенню. На 5 мільйонів 393 тисячі гривень збільшується субвенція на виплату допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства. За рахунок субвенцій з місцевих бюджетів області передбачено видатки в загальній сумі 8 мільйонів 41 тисячу гривень для розвитку інфраструктури та житлово-комунального господарства районів і міст Харківщини. Кошти на реконструкцію мереж вуличного освітлення, систем водопостачання, водогонів, будівництво водонапірної мережі, каналізаційного колектору отримано від Лозівського, Богодухівського, Золочівського, Ізюмського, Сахновщинського та інших районів області. І сказано, суми фінансуватимуться і об'єкти житлово-комунального господарства Лозової, Чугуєва, Балаклійського району, Богодухівського, Красноградського та Лозівського. В рамках змін до бюджету області передбачено виділення додаткових коштів. Зокрема, у сфері науки і освіти збільшується асигнування на загальну суму 43 мільйони 881 тисячу гривень. З них 21 мільйон гривень на придбання шкільних автобусів для перевезення дітей, що проживають у сільській місцевості. 2 мільйони 788 тисяч гривень для ПТУ, які розташовані в районах області. На галузь охорони здоров'я 115 мільйонів 751 тисячу гривень. Перелік змін передбачає збільшення асигнувань на загальну суму 6 мільйонів 750 тисяч гривень для реалізації заходів щодо забезпечення соціального захисту населення. У сфері культури і туризму збільшується асигнування на виплату заробітної плати працівникам закладів мистецтва в загальній сумі 2 мільйона 342 тисячі гривень, в тому числі обласним театрам, Харківській обласній філармонії, музичним колективам і ансамблям. В галузі капітального будівництва передбачаються видатки по об'єктах соціально-культурної сфери та житлово-комунального господарства на суму близько 40 мільйонів гривень. Для об'єктів житлово-комунального господарства передбачено 11 мільйонів 726 тисяч гривень. А за рахунок залишків коштів Фонду охорони навколишнього природнього середовища передбачається видатки в сумі 3 мільйони 371 тисячі гривень. На реалізацію заходів з водообміну у Краснопавлівському водосховищі буде направлено 1 мільйон 100 тисяч гривень. На придбання сміттєвозу для міста Лозова 1 мільйон 200 тисяч гривень.
Ухвалено порядок списання безнадійної заборгованості за оренду майна, що перебуває у спільній власності громад. На пленарному засіданні п'ятої сесії обласної ради депутатами був прийнятий проєкт порядку списання безнадійної заборгованості з орендної плати та неустойки пені, нарахованих за договорами оренди майна, що знаходиться у спільній власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, області. Порядок визначає механізм списання безнадійної заборгованості, строк позовної давності якої минув, а передбачені законодавством України заходи щодо стягнення такої заборгованості, які були застосовані орендодавцем зазначеного майна, не призвели до погашення заборгованості. Також порядок визначає перелік документів, необхідних для оформлення матеріалів на списання боргу. Для визначення безнадійної заборгованості з орендної плати, яка підлягає списанню, орендодавцем проводиться інвентаризація заборгованості за договорами оренди майна, що знаходиться у спільній власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, області. Інвентаризація розрахунків відбувається спеціальною створеною комісією. Її склад, голова та заступник затверджуються відповідним розпорядженням голови обласної ради. Списання безнадійної заборгованості здійснюється управлінням з питань комунальної власності виконавчого апарату обласної ради на підставі відповідного рішення Харківської обласної ради. Шахраї, які видурюють у наївних стареньких громадян гроші, активізувались на території Лозівщини. Нещодавно в однієї з мешканок Авилівської сторони міста Лозова псевдолікар видурив 1000 гривень. Чоловік ходив в районі вулиці Чкалова по подвір'ях, пропонував похилим людям деякі медичні прилади і шляхом обману збував товар за великі гроші. Чоловік легко викликає довіру, представляючись лікарем. Шановні мешканці Лозівського району, будьте обачливими при будь-яких підозрах. Що перед вами людина з шахрайськими намірами, в жодному разі не пускайте її до подвір'я і не давайте гроші. У гіршому випадку кличте на допомогу сусідів та правоохоронців за номером 102. 22 червня в залі засідань міської ради відбувся семінарна рада з впровадження електронних закупівель в системі ProZorro. У семінарі на раді взяли участь розпорядники бюджетних коштів, структурні підрозділи Лозівської райдержадміністрації і міської ради. На цьому семінарі присутніх інформували, що для багатьох країн світу застосування держзакупівель уже давно не в дивину, тому як свідчить світовий досвід, у застосуванні електронних торгів є багато позитивних моментів. Завдяки публічності проведення торгів збільшується прозорість закупівель на всіх стадіях, підвищується конкуренція серед учасників, оперативність проведення процедури закупівлі, суттєва економія витрат бюджету на закупівлю товарів, робіт та послуг. Також значним досягненням електронних закупівель в електронній формі є зменшення впливу суб'єктивних факторів під час визначення переможця торгів та зменшення ризику змови між учасниками. Для юних читачів Лозівського району бібліотечні заклади на літніх канікулах працюватимуть з особливим натхненням, повідомляє районний відділ культури. Щоб задовольнити дітей, у бібліотеках протягом літа відбуватимуться заходи, присвячені державним святам, звертатимуть увагу юних читачів до екологічних проблем в Україні і світі. Так, днями в бібліотечних закладах відбулися різноманітні книжкові мандри, мультфести, конференції. Також працювала пересувна книжкова виставка. Дітей Лозівщини знайомили з новинками літератури. Управління агропромислового розвитку повідомляє, у період масового розмноження диких тварин забороняється проведення робіт та заходів, які є джерелом підвищеного шуму та неспокою. Пальба, проведення вибухових робіт, фейерверків, санітарних рубок лісу, використання моторних маломірних суден, проведення ралі та інших змагань на транспортних засобах. Експлуатація гідротехнічних та інших споруд на водних об'єктах, встановлення гідрологічного режиму і режиму водоспоживання та інша діяльність, що впливає чи може вплинути на стан середовища. Вище існування диких тварин повинні здійснюватися з урахуванням вимог охорони тваринного світу, інтересів рибного і мисливського господарства. Гідромеліоративні роботи та промислове рибальство у місцях, які за рішенням уповноважених органів виконавчої влади, що здійснюють управління та регулювання у галузі охорони, використання і відтворення тваринного світу, визначені як такі, що мають особливе значення для перебування водноболотних птахів та напівводних савців, бобри, хохулі тощо, здійснюються за погодженням із центральним органом виконавчої влади.
влади, що реалізує державну політику у сфері лісового та мисливського господарства, та центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері рибного господарства. За порушення вимог статті 39 Закону України про тваринний світ передбачена адміністративна відповідальність за статтею 87 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Розмір штрафу для громадян – від 51 до 85 гривень, для посадових осіб – від 85 до 119 гривень. Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Харківській області вкрай стурбоване станом, що склався з травмуванням і загибелю дітей внаслідок нещасних випадків. Кількість смертельних випадків та травмування серед дітей змушує звернутися до кожного громадянина країни, особливо до батьків. Біда трапляється тоді, коли дітей залишають напризволяще там, де на кожному кроці на них чатує небезпека. Легковажне поводження малечі з вогнем, газом, електричними приладами, невідомими предметами, незнання елементарних правил безпечної поведінки – першопричини сумних та трагічних наслідків. Шановні батьки, не залишайте дітей без нагляду. Дбайте про безпеку своїх дітей, дотримуючись правил безпечної поведінки в побуті. Виховуйте у дітей навички культури безпечної поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з вогнем, газом, водою, побутовою хімією, ліками. Виділіть декілька хвилин на відверту розмову з дітьми. Пам'ятайте, ці хвилини вимірюються ціною життя. А щоб неждана мить не стала початком великої біди, потрібно давати дітям чіткі знання і вміння, як діяти в тій чи іншій ситуації. Пам'ятайте, що життя наших дітей залежить тільки від нас самих. І ще одне привітання пролунає на нашому радіо від голови Лозівської райдержадміністрації Сергія Красноперова та голови районної ради Володимира Лаптєва. І воно нашому молодому поколінню, яке 26 червня святкує свій день – День молоді. Ви дійсно переживаєте найщасливішу пору свого життя, адже бути молодим, повним сил – це прекрасно. Сьогодні Україні дуже потрібні саме такі люди, як ви. Добре освічені, розумні, безкомпромісні, безстрашні, незалежні, неупереджені, роботящі, такі, хто вірить у свої сили і для кого немає нічого недосяжного. Своєю працею та наполегливістю ви доказали, що є гідними громадянами держави, її справжніми патріотами. Адже коли незалежність та територіальна цілісність України опинилась перед зовнішньою загрозою, ви стали на її захисті, не шкодуючи здоров'я та самого життя. Ви не втомлюєтесь дивувати світ своєю витримкою, своїми сміливими ідеями і досягненнями. А скільки ж їх ще попереду? Ніколи, навіть з віком, не втрачайте радості і задоволення від життя. Нехай збуваються ваші мрії, а той шлях, який ви обрали чи ще оберете, буде вірним і прямим. Веселітеся, радуйтеся життю, поки молоді. Миру вам, чудових друзів, любові, щастя, невичерпної енергії та оптимізму. Нехай вас попереду чекають тільки успіх та удача. Ви – надія держави, на вас ми покладаємось із певненістю, що завдяки вам Україна стане по-справжньому європейською процвітаючою країною. Живіть так, щоб ми мали змогу пишатись вами. Зі святом! І до погоди. Сьогодні у Лозівському районі буде спекотно. Синоптики обіцяють ясну погоду і невелику хмарність надвечір. Температура повітря зранку сягатиме позначки плюс 28. Вдень може прогрітися до плюс 32 градусів. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчику. Вітер східний 3 метри на секунду. Можливі пориви до 6 метрів на секунду. Вівторок обіцяє бути хмарним. Синоптики прогнозують невеликі опади в післяобідній час. Температура зранку обіцяє піднятися до 29 градусів вище нуля. Вдень температура повітря може сягнути позначки плюс 32 градуси за Цельсієм. Вітер північно-східний 2-3 метри на секунду, можливі пориви до 6-7 метрів на секунду. Атмосферний тиск сягатиме позначки 741 міліметр ртутного стовпчику. Ось такий прогноз на сьогодні та завтра. На цьому наш випуск завершено. До виходу його готували Роман Диняк, Валентина Бодіна і Тамара Денисенко. До зустрічі в ефірі у середу.